За зайняте третє місце на районній олімпіаді з української мови приз одержує учениця 3-го Б-класу Софія Марчук. Вітаємо, Софію. За зайняте третє місце на районному етапі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика приз одержує учениця 3-го А-класу Марта Ляшчевська. За зайняте третє місце на районному етапі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика приз одержує учень 4-го А-класу Максим Полюк. За третє місце на районному етапі конкурсу знавців української мови і третє місце на районній олімпіаді з християнської етики приз одержує учениця 5-го класу Ліліана Блащук. За третє місце на районній олімпіаді з математики приз одержує учень 7-го класу Юрій Кошкін. За третє місце на районній олімпіаді з фізики приз одержує учень 7-го класу Арсен Явдошняк. За заняття третє місце на районній олімпіаді з християнської етики приз одержує учень 7-го класу Олег Боднар. За друге місце на районній олімпіаді з географії, за третє місце на районній олімпіаді з української мови та літератури, за третє місце на районній олімпіаді з англійської мови приз одержує учениця 8-го Б-класу Юлія Ткачук. За третє місце на районній олімпіаді з трудового навчання приз одержує учениця 9-го класу Ольга Скомачук. За друге місце на районній олімпіаді з історії приз одержує учень 9-го класу Юрій Кавацюк. Трошки швидше, Юра. За перше місце на районній олімпіаді з екології і за третє місце на обласній олімпіаді з екології приз одержує учениця 10-го класу Лілія Генек. За перше місце на районній олімпіаді з правознавства, друге місце на районній олімпіаді з математики, друге місце на районній олімпіаді з інформатики, друге місце на районній олімпіаді з англійської мови приз одержує учениця 10-го класу Марія Курищук. А тепер випускники. За зайняття друге місце на районній олімпіаді з англійської мови приз одержує учень 11-го класу Денис Боєчко. За третє місце на рівні олімпіаді з математики та активну участь в художній самодіяльності школи приз одержує учениця 11-го Б-класу Марія Влашинець. За третє місце на районному етапі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, а також диплом за зайняти друге місце на обласному конкурсі юних різьб'ярів приз одержує учень 11-го Б-класу Богдан Бербаничук. За зайняття третє місце на рівні олімпіаді з історії та активну участь в художній самодіяльності школи приз одержує учениця 11-го класу Наталія Абрам'юк. За друге місце на районній олімпіаді з екології приз одержує учениця 11-го Б-класу Надія Василюк.
За активну участь у художній самодіяльності школи нагороджується учениця 11 Б-класу Вікторія Бойчук. Ну і на сам кінець спортсмени. Ви знаєте, що ми завжди маємо добрі результати на всіх змаганнях і районного рівня, і обласного рівня. І я хочу запросити кілька хлопців, які були надзвичайно активними в спортивному житті школи і заслужено нагороджуються призами. Приз одержує учень 11 класу за активну участь в спортивному житті Юрій Боєчко. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується Юліан Андрюхін. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень 11 класу Олег Боднарук. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень 11 класу Віталій Остапенко. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень 11 класу Роман Дячук. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень 11 класу Дмитро Габарак. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень 11 А-класу Микола Уторопчук. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учениця 11 Б-класу Вікторія Арсенич. І на завершення нагородження хочу вручити сертифікати міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру», які, власне, учням, які одержали відмінний результат. Тобто це є дуже високий рівень знання математики. І такі сертифікати вручаються. Дунич Валентина, 5 клас. Вітаємо, Валю. Ви знаєте, як важливо знати математику. І ці діти доказують, що вони її знають добре. Боднар Олег, 7 клас. Олег тут. І ще один відмінний результат конкурсу. Юрій Кошкін, 7 клас. Ну і вже на саме завершення попросили вручити подяки нашим юним волонтерам, які брали участь у всеукраїнській акції «Серце до серця». Це Долішняк Максим. Просимо підходити. Долішняк Вікторія. Сьомий клас. Симчич Софія. Сьомий клас. Дякуємо за благодійну діяльність. І Царьова Тетяна, сьомий клас. Привітаємо ще раз нагороджених. Вони заслужили нашої поваги і наших аплодисментів. А я запрошую до слова